У Рівному презентували освітній проєкт «Паспорт кар'єри». Його мета – допомогти учням та випускникам отримати професійні навички у сфері IT. Учасники матимуть змогу безкоштовно пройти курси з розробки програмного забезпечення, маркетингу у соцмережах та не тільки. Навчання триватиме 3 місяці, планують залучити близько 200 слухачів з Рівненщини. Потім взяти участь зможуть близько 5000 учасників з усієї країни. Обов'язковою умовою є знання англійської мови. Потенційно бажаючих буде багато. Ми, власне, і задекларували знання англійської мови, щоб ми цих дітей зразу адаптували до світових масштабів, до якихось певних стандартів. Наступний курс буде 5-7 тисяч. Бажаючих задовольнити бажання можемо більшої кількості. Ми не на 3 місяці, не на 6 місяців, ми надовго. Ми просто для того, щоб в Україні такі і подібні проекти масштабувати, щоб інші компанії розуміли, що не треба чекати або плакати, що в нас немає працівників. Треба створювати можливості.